ще не знає, що у Смілі буде суперова подія. Саме в першу суботу вересня центральна частина міського парку біля фонтану перетвориться на модний подіум. Організатором показу «Модна дівка» та ідейним натхненником заходу виступила Анна Мельник. На рахунку Ані вже є організація проєктів «Чудо-люди» та «Жіноча територія». Також вона дизайнерка одягу, має власне ательє і шиє одяг для тих, хто не може втілити свої мрії у магазині. Що очікувати від її нового проєкту, ми розпитали у Анни особисто. Що таке «Модна дівка»? «Модна дівка» – це показ мод, який відбудеться в парку, безпосередньо на цій локації, де будуть представлені смілянські, черкаські і дизайнер з Кропивницького. Будуть представлені в основному це домашній одяг і вечірній одяг. Крім показу і походу моделей, ще буде перед цим запрошена черкас-стиліст Леся Гайван, яка з нашим магазином «Сабра» проведуть лекцію по одягу, по дизайну, по підбіру одягу. Буде декілька майстер-класів, невеличкий фудкорт, буде наші хеппі-ленд-аніматори, можна буде прийти з дітками, відпочити, погуляти і просто культурно провести час. Що саме тут буде відбуватися? От ми коло фонтану, тут розпочнеться, я так розумію. Не? Так, коло самого фонтану, це центральна локація, де буде лекція, там буде в нас фотозона, в нас буде три фотографи, Олена Стасюк, Вікторія Кривошея, Дар'я Берник. І якщо вам треба обновити аватарки, чи просто хочеться гарних фоточок, їх буде дуже багато, можете підходити і фотографуватися. Це таке фешн, таке маленьке фешн-дісто, яке ми встигли зробити буквально за місяць. На пропозицію приготувати свої колекції та взяти участь у показі відгукнулось декілька підприємців, що займаються пошиттям одягу та головних уборів. Одяг в основному буде представлений більш домашній і спортивний, оскільки локдаун вніс свої корективи, і в нас будуть кігурумки, це піжамки домашній, домашній одяг, воліка – це не спортивні костюми, і в кентавра, шапочки теж в основному спортивного направлення, і футболочки черкаської дизайнерки теж в основному спортивного направлення. А в мене більше вечірній одяг, бо все-таки… Тобто жінці треба бути гарно. Жінки хочеться бути гарно, я теж і насправді все, але от мені хочеться колекцію одягу створити більш вечірню, тому що не вистачає нам якогось свята, якоїсь краси, блиску, камінчиків. Мені взагалі хотілося, щоб в селі дуже мало дійсно, коли жінка може вдягнутися гарно і прийти на свято. От мені хотілося таке створити дійсно, що ми вдягнулися, всі вийшли, вділи підбори, нафарбувалися і прийшли, показали, які ми всі модні дівки. Тобто не тільки моделі будуть гарними, а й ті, хто запрошені, теж можуть показати, наскільки вони модні, так і наскільки є у них гарний одяг. Не просто можуть, а необхідно просто прийти дуже гарним. Ну, де нам вигулюватися. Ну, адже фотографи будуть, типу стріт-стайл. Так що, якщо у вас є знайомі візажисти, перукарі, можете вже записуватися і йти. Показувати та свої наряди. «Модна дівка» в задумі – це не тільки про красу, а й про добрі справи. Ще ніколи благодійність не була такою приємною. Наскільки я знаю, з благодійною метою відбувається це свято краси. Так, просто свято краси саме по собі ніби захід гарний, але хочеться зробити ще щось приємне для міста. І взагалі це свято організовано за допомогою підприємців. Все, що тут робиться, всі ніде коштів ніяких не залучалося. Кожен ніс якісь корективи. Хтось аніматорів надав, хтось надав фотозону, фотографи прийшли без... Все абсолютно безкоштовно. Кожен просто хоче допомогти місту. І ми організували збір коштів для фонду «Чотири лапи», оскільки в нас критична ситуація в місті з тваринами, і в нас волонтери саме в цьому направленні дуже активні, тому ми надрукували спеціальні квиточки, вони отак от виглядають, і їх можна придбати в центрі, в магазин «Єва» напроти Приватбанку, можна в певному барі «Крафт», який знаходиться на Машбуді та на Шевченко, і придбати ці квиточки, квиточок коштує 50 гривень, і всі ці квитки приймають участь в розіграші. У нас розіграш проходить онлайн на інстаграм-сторінці, наш ведучий Руслан розігрує щодня призи, ми вже розіграли з понеділка, та сьогодні вже третій день, коли ми розігруємо призи. Вже дуже багато отримали призи, кожен день по три розіграші. Там сертифікати є на солодощі, на подорожі, для фотографів, до косметологів, до візажистів. Дуже багато призів, так що якщо хочете зробити якусь приємну справу, можете купити квиточок, всі виручені кошти підуть в фонд «Чотири лапи», ще й отримаєте за це приз. Можливо. Ну, чим раніше купите, там тим більше шансів. У нас, да, сьогодні ще розіграш, завтра і післязавтра. Буквально ще навіть додаються на сертифікати. Сьогодні, наприклад, ось у «Фламінго» нам позвонили, і зараз піду після інтерв'ю забирати в них сертифікат на подорож до Софіївки в Умань. Так що сертифікатів дуже багато і дуже приємних.
Розіграші проходять в інтернеті, але я думаю, що на самому святі ми залишимо декілька сертифікатів і розіграємо їх безпосередньо ще тут. Оскільки я думаю, що люди прийдуть на свято і захочуть теж долучитись до такої акції, щоб їм було приємно, ми розіграємо ще декілька сертифікатів і безпосередньо на самому заході. Під час модного дійства будуть не лише покази дизайнерів, а й виступи солістів, майстер-класи та продаж різних виробів ручної роботи. Також і моделі одягу з подіуму можна буде придбати одразу. Саме цікаве, що всі модельки, які будуть представлені на показі, можна буде купити зі знижкою, прямо безпосередньо підійшовши до дизайнера, і забрати собі там чи ту саму ківрунку, чи футболочку, чи вечірній одяг. Просто в магазині ціна одна, оскільки вона по подіуму і презентаційна, то завжди дизайнери такий одяг продають з великою знижкою, як ексклюзивчик. Тож не пропустіть, 4 вересня о 14 годині всіх збирає показ мод «Модна дівка». Місце зустрічі – Центральний парк у Смілі. Ти можеш поринути у світ краси та ще й долучитися до доброї справи – допомогти чотирилапим безхатченкам. Квитки можна купувати вже зараз. Квиток – це ваша пожертва, благодійний внесок у фонд ГО «Чотирилапи» і можливість взяти участь в розіграші безлічі цінних призів.